офіціант, гід або навіть медпрацівник. Всіх цих людей з легкістю можуть замінити роботи, яких створили запорізькі винахідники. Залізних помічників розробляли за допомогою штучного інтелекту. Що вміють робити ці розумні машини? Анастасія Остапенко бачила. Налево. Курс налево. Вперед. Курс прямо. Вони все бачать та чують, вміють розмовляти і навіть жартувати. Роботи, яких називають Тіма, – винахід запорізьких інженерів та програмістів. Ці машини створені на базі штучного інтелекту. Вони відгукуються на голосові команди, ними можна керувати з телефона або з комп'ютера. Над розробкою працювали близько півроку. У створенні дизайну та програмуванні допомагали й запорізькі студенти. Першим етапом було створення колесної бази, щоб сам робот міг рухатися. Потім створилася програма забезпечення для управління віддалено, через сайт, через мобільний додаток. Віддалене управління – одна з основних переваг цих розумних машин, кажуть розробники. Ви можете зайти на наш сайт, обрати робота і, знаходячись вдома, керувати роботом, який може знаходитися взагалі в іншому континенті. Наприклад, цей робот може замінювати медпрацівників. Він допомагає звести контакти між людьми до мінімуму, що особливо актуально під час епідемій та пандемій. Один із роботів – це робот для лікарів. Тобто зараз таке наступило час, що необхідно ограничити контакт людей і між собою. Тому цей робот служить якраз для розгранічення контакту. Такі роботи-помічники можуть бути корисними й у інших сферах життя. Бути гідами на великих виставках, офіціантами у діджитал-кафе, а ще їх можна використовувати для навчання у вишах. Учебний процес собою представляє кілька направлень тут. Імається в виду, що студенти можуть вивчати мікроконтролери на базі STM32, можуть вивчати процесор, веб-технології, інтернет-технології і так далі. Зараз розробники Тіми працюють над тим, аби вони могли повністю самостійно будувати собі маршрут за допомогою програмного забезпечення. Та на цьому винахідники зупинятися не планують. Зараз працюють над створенням асистента для водіїв. Наша система представляє собою гаджет на основі Android. Где одна камера следит за дорогой, другая камера, эта камера анализирует дорогу, знаки, препятствия, другая камера следит за водителем, за его глазами, за тем, чтобы он не зевал и не спал. Анастасия Остапенко, Костянтин Грушко, ТВ5.